Доброго дня. Сьогодні у нас в гостях Дмитро Нікітін, майстер спорту України з легкої атлетики, чемпіон Європейського юнацького фестивалю, срібний призер юнацького чемпіонату світу. Сам він з Бердищева, вихованець славетної школи Лонського, стрибків у висоту. Доброго дня. Доброго дня. Буквально днями ти повернувся з Тбілісі, з юнацького фестивалю, де став чемпіоном. От, можеш поділитися трохи враженнями от, про ці змагання, як це пройшло? Був задоволений змаганнями, їхав туди тільки за перемогою. Ну, а взагалі, от як тобі рівень? Це твої, скажімо, другі такі змагання такого міжнародного рівня. Yeah. Перед цим ти став срібним призером чемпіонату світу. От, порівнюючи от, ці два змагання, от, як тобі Тбілісі? Сподобалося місто, але в Колумбії було краще. А в чому саме краще? Більш високий рівень змагань був. То виходить, ти переміг в Тбілісі з результатом нижчим, ніж став срібним призером на чемпіонаті світу, так, да, виходить? Да. А було якесь хвилювання взагалі на змаганнях? Да, було. Але після Колумбії я в Тбілісі почував себе впевненіше. Не боявся, що така от впевненість зіграє з тобою, там, злий жарт? Ну, не настільки впевненим. Наскільки я там дивився по попереднім результатам, ти був взагалі фаворитом цих змагань в Тбілісі. От, допомогло це тобі? Да, трохи допомогло. Хто вболівав за тебе? Команда збірної України, тренер. Був з тобою? Да, був в Тбілісі. Батьки як? Вітали, одразу дзвонили? Ніхто не їздив з тобою? Ні, з батьків ні. Перед цим буквально там за тиждень, да, ти був на юнацькому чемпіонаті світу в Калі. Став срібним призером. От, як тобі от ці змагання? Це, здається, твої перші міжнародні змагання? Так. Було дуже багато було емоцій позитивних. По приїзду провели екскурсію, повели нас на стадіон, там, де проводили змагання. Дуже сподобалося. Ну, краще, ніж у нас виходить. Так, да, краще. Ти взяв, тобі показав результат? 2.18. 2.18. Наскільки я розумію, це твій був особистий рекорд, так? Да? Да. А це з якої спроби ти взяв? З першої. З першої спроби. А не пробував більше стрибнути? Пробував більше, але не вийшло. Що, що завадило? Ну, дуже багато було емоцій. Хвилювався? Так, да, да. Ти займаєшся в Бердищеві, да? У вас там базово тренуєтесь. От, зазвичай для спортсменів, для багатьох от наших спортсменів є проблемою виступати десь там на змаганнях міжнародного рівня, на тому, скажімо, в тих умовах, на тому обладнанні, там це ж і покриття доріжки, мабуть, відіграє роль, і взагалі трибуни. От не важко було переналаштуватися от з такого масштабу, там, наприклад, на чемпіонат світу? Ні, якраз було добре. Ну, краще покриття було, ніж в нас в Бердичі. А, тобто воно відіграло свою роль. Як взагалі ти хвилювався, як от боровся з хвилюваннями от перед змаганнями? От що допомагає? Старався відволіктися, читав книги, телевізор дивився, музику слухав. А перед самим стартом? Так же саме, це перед самим стартом. Намагався не думати про змагання, щоб не перегоріти. А взагалі, от виправдали твої очікування? От я так розумію, коли ти перший раз їдеш на якісь міжнародні змагання, там от не знаю, так очікуєш там побачити, не знаю, якусь казку, там невідомо що. Ось і як? Навіть було краще, ніж я думав. Краще дома. Не, да. Не захотілося лишитися, ні? Ну, вдома краще. Вдома краще. Так розумію, що це поки що там не твої найкращі результати. От як ти до них йшов? Кожен день тренувалися були. Ну, займаємося ми в військовій частині, в спортзалі. Бували, ходимо на стадіон, там, новий стадіон побудували, там займаємося. Наскільки я розумію, стрибки, взагалі легка атлетика, вона королева спорту, так, одна, один із найтаких поважних видів спорту. Але от, ну, у нас на Житомирщині якби, мало хто знає про наших легкоатлетів. Там, ну, в тому числі і про стрибунів у висоту. Взагалі, як ти потрапив от, у стрибки в легку атлетику і чому почав займатися саме стрибками у висоту? Там не бігав, наприклад? Ну, мене тренер зустрів в школі і сказав, приходь, попробуй. Ну, і як, вийшло? Спочатку сподобалося, потім було такі, був час, що не хотів ходити. Але батько заставляв мене, щоб не тинявся по вулиці. А взагалі давно ти займаєшся? 6 років.
6 років. Ти плануєш стати там професійним спортсменом чи якось пов'язуєш своє життя з іншою галуззю? Планую стати професійним спортсменом. А, тобто там ти от в коледжі ще скільки навчаєшся? Ще залишилось 2 роки. 2 роки і потім плануєш куди поступати? В Житомирський університет імені Франка. На фізкультуру і спорт? Да. Виходить. А ну, є якісь приклади у нас, наприклад, з українських спортсменів, хто там досяг там серйозного рівня, от на кого ти хочеш рівнятися? Богдан Бондаренко, Юрій Кермаренко. А які взагалі плани от найближчі після того, як ти приїхав зараз в Тбілісі? Я розумію, ти зараз відпочиваєш чи зараз далі будеш тренуватися? Поки відпочиваю до осені. До осені. А далі? Далі планую на наступний рік відібратися на чемпіонат Європи юнацький, який буде проходити теж в місті Тбілісі. Це буде коли? Восени? Це буде літом наступного року. А, це вже наступного року. А якісь важливі старти ще цього року? Ну, осінню планую поїхати на чемпіонат України. Чемпіонат України. Вересень. Ну, виходить, чемпіонат Європи – це трохи нижче, там, ніж чемпіонат світу юнацький, правильно? Так. А от які ти ставиш перед собою наступне спортивне завдання? Тобто, не знаю, там виграти чемпіонат світу, потрапити на Олімпіаду? Так, стати олімпійським чемпіоном. Скільки тобі не вистачає, щоб взагалі до олімпійського рівня піднятися? Скільки треба стрибнути? Ще не багато працювати. А, ну, які взагалі, от, скажімо, там є ж якийсь там рівень, там, да, от ти стрибаєш на 2.18, стрибнув. А, ось потрібно там стрибати там, не знаю, там, на 2.30, наприклад, чи наскільки, щоб взагалі там можна було думати про Олімпіаду? Да, десь 2.38. 2.38, тобто ще там 20 сантиметрів. Да. А взагалі важко от стрибати в висоту, от, ну, не знаю, це, стрибнути там на більше, ніж на 2 метри, так для непідготовленої людини це взагалі здається там фантастикою тобі. Для непідготовленої людини так. А часто. Не страшно було перший раз, аж треба там розігнатися, стрибнути, там падати, там, тим паче на спину? Та ні, мені було цікаво це. Цікаво. Робити, а взагалі якось це вміння стрибати допомагає там якось в реальному житті? От, чи здає воно, от, скажімо, там, для повсякденності? Так. Ну, я паркуром не думав займатися? Чи воно не пов'язано абсолютно? Ні. Розумію, що тобі доводиться багато тренуватися, щоб займатися. От воно не заважає навчанню, наприклад? Трошки заважає. Треба знаходити час для навчання. Ну, а було багато хто каже, що навпаки дисциплінує. Це ж потрібно там цей режим, і постійно треба там боротися, там, досягати там якихось певних висот. Ну, так. Да. Трошки мало часу на вільні розваги там. Угу. Наскільки я знаю, у нас взагалі складна ситуація в країні зі спортом. От твої поїздки там на чемпіонат світу, там на юнацький олімпійський фестиваль, якось там допомагала держава, чи там батьки, ну, це за свій кошт їздив, чи за кошт все-таки? Ні, за кошт держави. За кошт держави. Да. А спів побачити там трохи місто, да, получається? Да. А спілкувався там з спортсменами з інших там міст, там країн? Там, хто там був чемпіоном в Калії? З Італії хлопець. Ну, якось ви спілкувалися, підтримували, там, от, ділилися досвідом, там, секретами якимись? Там. Не було часу. Чи, ну, чому? Там, перед стартами там, чи ні? Не було часу? Не було часу. А взагалі, от, яка твоя от, мрія тоді? От, якщо брати, от, ти хочеш займатися спортом, а взагалі, от, чого ти хочеш досягнути, щоб сказати, да, от я от, спортсмен відомий? Хочу стати чемпіоном світу серед дорослих і олімпійським чемпіоном. Саме з Бердичева, ось як взагалі там знають в Бердичеві там, про там, школу Лонського? Так, да, багато хто знає про школу Лонського. А не хотів там займатися той стрибки, там, наприклад, спробувати пострибати з жердиною, чи це зовсім інше? Зовсім інше. Ну, але все рівно там стрибки, там, але набагато вище. Так, іноді хотілося. Так просто спробувати. Добре, тоді на завершення, підсумовуючи, от що б ти хотів побажати? У нас багато молоді займається спортом, так? Багато там так само прагне стати якісь там чемпіонами, поїхати якісь на міжнародні змагання. Що б ти хотів побажати всім тим, хто займається, і всім тим, хто думає, от чим їм там зайнятися по життю? Бажаю не зупинятися на досягнутому. Йти вперед, нікому не здаватися. Добре, дякую. Нагадаю, з нами був Дмитро Нікітін, срібний призер юнацького чемпіонату світу, чемпіон юнацького олімпійського фестивалю «Стрибун на висоту», представник, вихованець школи Лонського, тренер Ігор Лонський. Да? Так.
Дякую, що був з нами. Залишайтеся з Житомиром.ФМ. До побачення.